друзі, ще Площа Свободи. Просто подивіться, яка вона. Але прапор все одно майоріє. Волонтери поступово повертаються, тероборона повертається. Все одно всі працюють. Оце наш намет. Ви бачите, скільки продуктів, речей принесли волонтери для військових. Усе це розберуть і все одно передадуть. Просто, я думаю, місце для збору буде в іншому місці. А от я, блядь, думаю, що не зовсім там, блядь. Загиблі та гарам. Годин 8 тому, доброго дня. На наметі всі цілі, хоч тут було доволі багато людей. Ви був тут зовсім поруч, на дорозі, вон підбита машина. Да, ми бачимо. Входа велике руйнування, багато поранених, за загиблих не знаю. Давайте покажемо і намет, все покажемо, що ми тут. Дивимось так, ми... на захисників русскоязичного населення. Зараз ми все проводимо. Стойте, я відправлю, тому що не відправиться. Борис, мені кажіть. Так. Зараз ми просто збираємо речі, які тут є. Що сталося? Для того, щоб що залишилось після цього. Тому що воно потрібне нам, і нам потрібно їм буде збирати допомогу. Єдине, що ми зараз перенесемо пункт збору допомоги. Не, тому, що... не будемо казати, де потім повідомимо. Так, так. Можливо, ми просто будемо збирати і прямо тут, десь тут. А вантажити і перевозити в інше місце. Тобто ми не зупиняємось, ми рухаємось, ми переможемо. І я не маю жодних сумнівів. Все, що ви зараз бачите, це все зроблено від безсилля. В нього не залишилось жодного аргумента, крім того, щоб нас крити з важкою зброєю. Допомогу всім. Так, що ми не переможемо. Слава Україні! Допомогу українській армії, з її почали стріляти. Саня. Я прийшла сьогодні Риморською зараз. Там пошкоджені театри, привет. Філармонія. Вони стріляють по військовим. Угу. Так і є. Два театри. Площа Свободи. Найбільша, так? Да? Ну, не найбільша, хтось зі мною посперечається, але ось так вона зараз виглядає. А оце моя прекрасна обласна державна адміністрація, да? Де вивішують прапор величезний. І я обов'язково після ефіру поставлю фото, як вона виглядала буквально за день до цього. Ой, Боже, дріт. Треба переступити і дивитись трошки під ноги. Я прошу вас, поширте відео не для моїх там, не знаю, лайків чи чого ще, а для того, щоб просто люди бачили, от, як воно, чим воно. І от наші прапори, бачите? Два тут, і один зараз його не видно, от ще один.
Я не знаю, що сказати, як коментувати це, просто все видно і так. Куди попало? Я зараз до хлопців підійду, обличчя показувати не буду тероборонівців. Вони кажуть, що тут були. Хлопці, я обличчя показувати не буду, буду показувати Оду. Розкажіть, тут були на цей, коли вчалися о 8 ранку? Ми всі тут були, пили всі каву. Повністю були. Пили каву, був план. Я хочу, можете мене сняти, мені пофіг. Да, я один із командирів. Я хочу заявити, що штаб оборони Харкова буде працювати і надалі. Ми дамо відсіч. Ми нікого не боїмося. Нам нема куди відходити. Це наша земля. Слава Україні! От, власне, все, що треба знати про наш бойовий дух. Хоч що вони розбомблять, але українці вистоять. Женя! Єгор! Яка у нас група? Ми з Кротом працюємо. Група Крота у нас. Венозная, конечно, когда юг такого нет. А вот именно порезы, капилляр сжимается. Я зараз спробую зайти в Оду, якщо дозволять хлопці, покажу трошки, як вона виглядає, щоб я нічого не показала зайвого. Ще навіть сильніше. Многі пережили перший раз обстріл, попали. Некоторі перевірили себе в умовах екстремальної ситуації. Все делает настолько сильно. Дуже дякую вам. Ми це обов'язково покажемо. Я буду старатися не показувати хлопців, хто не хоче, так, але будівлю покажу. І я хочу показати вам оцю дошку, як звільнили ОДА. Дивіться, в 14-му році. І так само її ані захоплять. Зараз. Рятувальники працюють, все розгрібають, хлопцям нададуть допомогу. Про кількість зараз не скажу поранених, але знаєте, що все одно наші переможуть. Зараз знову тривога. Вот,